вечір. Ефірі ток-шоу «Мирча війна». У студії з вами в найближчі дві ефірні години. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Яка пам'ять може сьогодні примирити та об'єднати українців? Що спільного в наших різних історіях? І де шукати героїв для нової сучасної України? Чи змінилося ставлення українців до 9 травня? Як ми будемо завтра відзначати День пам'яті? І скільки всім нам коштувала декомунізація? Про все це говоримо далі в рамках «Мир чи війна». Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Борис Забарко, голова Всеукраїнської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та німецьких концтаборів. Я дуже дякую, що ви змогли прийти. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, народні депутати Ірина Верещук, «Слуга народу». Микола Скорик, Олександр Качний, «Опозиційна платформа «За життя». Також Андрій Ілєнко, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір вам. Євген Головаха, заступник директора Інституту соціології НАН України. Вітання. Вітаю. Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна». Добрий вечір. Добре. Ще раз всім дякую, що завітали. Ми також звернемо увагу на те, що ми сьогодні не самі, звичайно, з нами наші глядачі. Традиційно, на жаль, запросити фізично в студію ми їх не можемо, але в режимі онлайн вони завжди з нами присутні. Добрий вечір, шановні. Дякуємо, що ви з нами. Ще раз нагадую, принагідно вам, як тільки з'явиться запитання або матимете змогу там чи бажання, наприклад, щось задати запитання нашим гостям або з якоюсь реплікою звернутись, звертайтесь до наших редакторів, ви з'явитесь в нашому ефірі і матимете змогу отримати відповідь від гостей нашої студії. Ще раз дякуємо, це зафіксували, рухаємось далі. Завтра Україна відзначатиме День примирення та пам'яті. Нагадаю, що саме 8 травня ООН проголосила Днем пам'яті жертв Другої світової війни. Ми будемо вшановувати і 9 травня, і будемо говорити про те, як змінилося ставлення українців за ці роки і до дати 8 травня і до дати 9 травня. Розлогу про все це поговоримо безумовно, але також згадаємо, напевно, в першу чергу, те, що для когось об'єднує Україну, для когось навпаки роз'єднує. Але те, що викликало резонанс у суспільстві, це однозначно. Мова йде про марш вишиванок, як його назвали. Але це хода з нагоди 78-ї річниці створення дивізії СС «Галичина». Ці кадри ми бачили минулого тижня. Як це все відбувалось? Коротко зараз для глядача нагадаємо і повернемось для того, аби обговорити. Нас так само критикували, там виходили всякі... Наша земля! Наші герої! Тримаємося колоною! Виходимо, виходимо! Героям добровольцям Кресі! Слава! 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 Героям добровольцям Кресі! Слава! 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 Ця хода, нагадаю, відбулася у центрі європейської столиці, у Києві. І ось саме останній рух, дуже схожий на нацистське вітання, викликав найбільше емоцій. І я думаю, що Андрій Ільєнко згодом зможе пояснити, тому що було пояснення, що це не зігування ніяке. Я маю пояснювати чиїсь жести? Ні, можливо, пояснювати. Від «Свободи» як організатор, співорганізатор. «Свобода» не була організатором цієї акції. А, все, тоді добре, трішки згодом звернемось. Тоді зняти питання. Перед цим давайте я просто хочу нагадати нашим глядачам, що це взагалі за дивізія СС «Галичина», що це за об'єднання, що це за рух? Що це за утворення? Так, дійсно, тому що всі ми багато про це говоримо, особливо в контексті останніх днів, але не всі, напевно, знають, так, або не всі достеменно розуміють, насправді, чим займалася ця дивізія. Так от, її було створено 28 квітня 43-го року. Підрозділ був укомплектований переважно з галичан. Ця дивізія входила до складу незагальних «Альгемайне», а так званих військ «Вафен-СС», які брали участь в бойових діях на фронті поруч з Вермахтом. Таких дивізій СС існувало понад 40, і понад половину з їх членів складали не німці. Хорвати, латиші, естонці, французи, італійці, в тому числі росіяни, так, дивізія СС «Рона» і білоруська. Формування таких підрозділів, на думку істориків, було викликано браком живої сили. Дивізія СС «Галичина» налічувала близько 17 тисяч бійців.
цей марш засудили і «Слуги народу», наскільки нам відомо, і спікер парламенту Дмитро Разумков, і наші МЗС, долучилася Німеччина, долучилася Ізраїль, але в той же час цей марш проходив у центрі європейської столиці. Тобто ми допустили, щоб цей марш пройшов, і потім слухаємо критику з боку і Європи, і всередині країни. Так, то тут питання взагалі, як ми таке допустили, але ми про це трохи згодом поговоримо. Спершу я хочу звернутися до пана Бориса і спитати про ваші емоції, коли ви бачите подібні марші у нас. Ваші емоції про марш запитують. Добрий вечір. Я вперше на телевізійній студії. Я хочу представитися. Когда меня приглашали, я отказался приходить. Но мы вам дячны, что вы потом пришли. Согласился. Согласился для того, чтобы участвовать в этом очень актуальном разговоре. И я, наверное, единственный, который видел войну. Вы пережили. Жертва войны, жертва Холокоста. Выжил в годы Холокоста. И, наверное, пришел для того, чтобы и вы узнали о том, что есть такая группа людей, о которой, к сожалению, очень мало говорят. Говорят о жертвах расстрелянных, убитых. Говорят о тех, которые занимались расстрелом, говорят об их помощниках и говорят о тех, которые были нейтральны. Они не убивали, но и не спасали евреев тоже. А о выживших не говорят. И это только, пожалуй, в нашей стране и в некоторых других странах. В Америке прошлый президент встречался с ними и говорил: для меня большая честь и гордость, что я сегодня общаюсь с людьми, которые выжили в Холокосте. В западных странах руководители государств и правительств встречаются с ними, очень много внимания уделяют тем людям, которые выжили, называют их героями. Наш президент в Аушвице тоже назвал жертв, правда, жертв Аушвица, назвал героями. Но у нас к ним относятся пренебрежительно. И это досадно. Люди, которые выжили в Холокосте, создали 30 лет тому назад такую организацию Всеукраинской ассоциации евреев, бывших узников гетто и нацистских концлагерей. И в этом году мы отмечаем 30-летие. Но меня, наверное, пригласили не только как участника этих событий. Нам цікаво, так, ви, ну, стільки пережили, і вашу... Говорите, пожалуйста, погромче. Намагаюся, так, ну, ви стільки пережили, так, ви були у, ну, по суті, пережили жахи нацистської окупації, і як вам зараз бачити у такі подібні акції, подібну ходу в Україні? Як подібні марші ви сприймаєте? Не можу говорити, не можу гучніше. Мне стыдно, что в нашей стране 80 лет спустя, после начала страшной войны, проводятся такие марши. Абсолютно зрозуміла позиція. Ще раз подякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас і згодились так прийти. Давайте до пана Андрія також звернемось з запитанням. Ми сказали про те, що «Свобода» не була співорганізатором цього маршу, так, пане Андрію? Ні, не була. Вона жодного відношення не мала.
Вперше в Києві відбувається такий марш, до цього він був у Львові, правильно я розумію? Яке у вас ставлення, у вашої політичної сили до таких маршів? І наскільки доцільним він був, зважаючи на те, яку реакцію отримав не лише всередині країни, від суспільства, від органів державної влади, але й від наших міжнародних колег? Я хотів би почати з того, що особисто для мене, справді, політичними, в політичному сенсі героями. Ми не говоримо зараз про героїзм, який складався з життя окремої людини. От саме для мене політично героями під час Другої світової війни була Українська повстанська армія, яка воювала проти всіх окупантів України, як проти комуністів, як проти нацистів, за незалежну Україну. І в результаті вони перемогли, бо сьогодні немає ні Рейху, немає ні комуністичного Радянського Союзу, є незалежна Україна. Їх ідея перемогла. І це для мене дійсно ті люди, які продовжили традицію української державності. Що стосовно дивізії Галичина, я хотів би сказати декілька речей. По-перше, це був підрозділ суто військовий. Тобто це не була якась поліцейська частина. Це не була частина, яка вчиняла жодні військові злочини. Тобто потім це розглядалося і під час всіх цих трибуналів. І була ціла комісія Дешена в Канаді, де багато дивізійників після війни емігрувало. Розглядали справу кожної людини, кожну ситуацію, жодних військових злочинів цей підрозділ не складав. Це були солдати, які добровільно пішли, до речі, бажаючих записатися в дивізію було тільки в Галичині, більше 80 тисяч. В результаті в дивізії було перший склад 11 тисяч, тобто попав тільки 1/8 з усіх бажаючих. І ми маємо задати собі питання, чому так сталося, чому ці люди, пішли в цю дивізію? Напевно, тому що 39-41 рік, те, що робила комуністична влада на Західній Україні, це був просто жах. Це були масові вбивства людей, це були масові депортації. І я думаю, що ці люди в тій ситуації, як вони вважали, обирали менше зло. Це була їхня ситуація. Ми не можемо зараз оцінювати, давати цьому оцінку, ще щось. Це була ситуація. За 20 років до того, коли була Перша світова війна, було рівно те саме. Були українці, які воювали в австро-угорській армії, був корпус, був український легіон січових стрільців в австро-угорській армії, який, до речі, потім став основою армії Української Народної Республіки. І були українці, зокрема, мої предки, які воювали в російській імператорській армії. Це була жахлива трагедія, коли українці стріляли в українців. Так само сталося під час Другої світової війни, коли українцям доводилося, на жаль, це жахлива трагедія, бути по різні сторони фронту. І це ціна того, що у нас тоді не було своєї держави. І от тому ми маємо дуже важливо цінувати зараз існування нашої держави, та, яка є сьогодні. І щоб українці дійсно захищали свої інтереси, а не були в складі чужих армій. Тому я завершую вже свою точку зору. Я вважаю, що ті люди, які їхні там предки на Галичині, це взагалі, це для галичан взагалі близька, зрозуміла тема. Тому що там дуже багато людей, у них були діди їхні, прадіди в дивізії і так далі. Вони, не ще раз кажу, не було ніяких військових злочинів. Це були солдати, це були добровольці. В трагічній історії Другої світової війни, яку ми всі переживаємо. Ще раз кажу, для мене, я розумію прекрасно, були українці, які воювали, мільйони українців, які воювали в складі Червоної армії, зокрема і мої діди і прадіди воювали в Червоній армії. Я вважаю, що, звичайно, вони були героями, які теж боролися так, як вони вважали. Не керівництво Радянського Союзу, які були злочинцями і катами, а прості солдати. За Україну. Безумовно, вони були людьми, які, як вони вважали, воювали за Україну. Так само і ті хлопці молоді, які йшли в дивізію Галичина, вони йшли не за Гітлера, вони йшли не за нацизм, вони йшли за Україну так, як вони її собі вважали. Зараз ми можемо дискутувати, давати цьому оцінку. Акція, яка була, я на ній не був присутній, «Свобода» не була серед організаторів, але я не бачив там антидержавних закликів, я не бачив там нацистської чи комуністичної, чи будь-якої іншої. А цей жест, хто має дати оцінку цьому жесту? Одна людина, оцей жест, три пальця, серйозно, ми зараз будемо до цього отак очимлятися. Я просто хочу дати реакцію цієї людини, яка це зробила. Він сказав про те, що це дійсно, він показував три зуб. Коли 9-го, давайте не висмоктувати з пальця цю ситуацію. Ні, я кажу про те, що ця людина, яка це зробила, сказав про те, що я показував три зуб. Я це хочу сказати. Три зуби, дивіться, є в пам'ятник В'ячеслава Чорноволу в центрі Львова. От в мене на лацкані навіть є оцей символ, це три пальця, це три зуб, це не нацистське вітання. Тому якщо ми говоримо про ту марш, який був, там не було пропаганди нацизму, пропаганди Гітлера, ще чогось. От на жаль, ще раз кажу, на жаль, коли ми бачимо деякі заходи на 9 травня, хоча здавалося б, це привід вшанувати дійсно тих, хто загинув, згадати історію, але ми часто бачимо георгіївські стрічки, які ставили символом агресії проти України і путінізму. Ми бачимо портрети Сталіна, інших катів
мерзотників, які вбили мільйони наших предків. Мільйони. Розумієте, от ми зараз говоримо про нацистську окупацію. Це жахливі речі. Але 4,5 мільйона було загиблих загалом. Це всі загиблі на території окупованій Радянського Союзу, не тільки України. 4,5 мільйона загиблих. Це все. Це геноцид єврейського народу. Це люди, які загинули під час бойових дій, бомбардувань, голоду і так далі. Тільки в один голодомор, тільки в Україні 7 мільйонів вбитих голодом. Це зробив Сталін, це зробив комуністичний режим. Тому і Сталін, і Гітлер – це були два злочинця, яким прощення немає. А люди потрапили в цей молох війни, їх розкидало по різні сторони. Але ми, нащадки цих людей, маємо сьогодні знаходити спільну мову і дивитися в майбутнє. Дивитися на те, що у нас є ця наша держава Україна. Давайте її берегти, захищати і дивитися вперед. Коли я згадував про цей жест, я перепрошую, просто поточню. Я казав позицію людини, яка цей жест показала. Він сказав в інтерв'ю Громадському про те, що це був жест тризубу. Він показував тризуб, так? Тоді питання, чому, наприклад, відкрили кримінальне провадження, адміністративне провадження щодо цього. Є багато запитань. Давайте звернемось до представників... Проведуть перевірку. Позиція зрозуміла. Давайте звернемось до представників опозиції. Пане Качний, те, про що каже пан Андрій Іллєнко, дійсно, трибунал не визнав людей, які були в складі СС Галичина, винними в чомусь. Символіка їхня в Україні не заборонена. Суд поставив цьому крапку, здається. Питання в тому, чому зараз це все так сприймається, так? Тобто фактично, заборони немає, про що каже Андрій, а сприймається це абсолютно по-іншому. Я не кажу за всіх людей, я кажу за частину суспільства, яка це так сприймає, я кажу за міжнародних партнерів, які це так сприймають. Ну, от так от якось. Чому так? Ми можемо вокруг цього по-разному тут устраювати узори такі танцювальні, але є поняття закону. От давайте определимося. Перше. У нас дійсно зараз запрещена законом атрибутика Советского Союза. То есть взяли парня, на футболке у него был герб Советского Союза, сейчас его судят. Мова идет про Львов, так? Да. В Одессе такая же была ситуация. В Днепропетровске, в Запорожье за эти 7 лет в разных местах арестовывали людей за эту символику. Теперь давайте коснемся Галичины, СС. СС. Значит, там в нашем законе не разделяется, был ли он в регулярных войсках или в каких-то других. Понятие нацизма. Если они присягали Гитлеру, присягали фашистской Германии, носили атрибутику с фашистской Германией, они попадают под этот закон. И вот этот парень, который начинает сейчас отмазываться, что он там не зиговал, а что-то другое делал, это вот и есть тот пример, как быстро у нас закрываются дела здесь и открываются там. Поэтому и есть в стране сегодня реакция на эту ситуацию. Не только в нашей, но в тех странах, которые, в принципе, и подтолкнули сегодняшнюю власть реагировать на это. Потому что первые дни, пока не было реакции с европейских государств, что у вас тут происходит? Ничего не знаю, что там было. Вышиванки выходили. А теперь смотрите, там это есть конкретное заявление, в котором... Это фотография этого заявления есть в соцмережи. И там четко сфотографирована заявка на проведение этого мероприятия. Там написано: парад вишиванок в святкування конкретно СС Галичина, образування. Тому говорять вони, що вони не знали? Знали. Второе. Чому у нас міська влада дозволяє ці речі робити? Тому що є настрій такий общий. Общий настрій є на це. І тому воно зараз рухається. Нам нав'язують тих героїв, які ніколи тут не існували. И давайте вот коснемся, опять же таки, законов. Да? Вот смотрите, вы говорите, что Сталин, он там убийца и так далее. Я согласен. Сотни тысяч людей погибли. Я против Сталина, я против Ленина, нет вопросов. Но ни в одном государстве, ни в одном судом он не признан террористом. Он не признан фашистом. Я прошу прощения, я сейчас говорю про мир. Нет, я говорю, назовите хоть одно европейское государство. Что значит хоть одна? Польша, Эстония, Литва. Где он там назван террористом? Что значит? Ну, он коммунистический режим, признанный злочинным. Мы говорим про конкретную фамилию. Вам украинского суда недостаточно. Вы сказали, что одному суду не говорю сейчас про конкретную фамилию. Организатор Голодомору, 7 миллионов вбитых моих предков. Ну, це зробив Сталін. Ну, і не тільки ваших, але й наших. Ну, так, а чого ви тоді виправдовуєте вбивцю ваших предків? Ви чуть-чуть успокойтесь і послухайте теж чиюто точку зрення. Ні, ви просто не говоріть неправду, і тоді я не буду перебувати. Та ваша правда, ваша правда. Я ще раз говорю, ви її нам не нав'язуєте. Я говорю про те, що я знаю і розумію. А ви послухайте, і потім будете говорити, що хочете. Тому, о чому йде далі річ? Смотрите.
Говорим про героя Бандеру. Мы его назвали героем, дали ему знак героя, правильно? Но есть закон, который говорит, что знак Героя Украины может получить только гражданин Украины. Он никогда не был гражданином Украины. Опять нарушение закона. Дальше. Где он был признан террористом? В Польше. Гражданином которой он был. Он убил террористическим актом министра. Поэтому происходят у нас сейчас вот эти перекрутки понятий и нарушение конкретных законов. В связи с этим я могу сказать одно, что, знаете, в нашем государстве всегда все президенты, премьер-министры нарушали законы экономические, олигархи монополизировали, воровали с бюджета. Всегда это было. Но никогда, никогда не лезли они ни в религию, не лезли в учебники детей, не перестраивали и не рвали память историческую. Это произошло 7 лет назад и продолжается сейчас. Что происходит? Это закрепляется в учебниках, навязываются детям разрушение института семьи, института памяти и многие другие вещи, которые мешают развивать нашего украинца морально устойчивого, крепкого человека. В связи с этим, мое мнение, что те люди, которые нарушают экономические законы, воруют с бюджета, они будут наказаны однозначно. Пан Олександр, у нас, но те, которые у нас нарушают коротка реклама, гуманитарную политику, при которой мы воспитываем сегодня детей, мы почули у нас зараз рекламу, мы не можем прерывать. Пан Антон будет первым, кто после рекламы матиме слово сказать. Зараз реклама, перепрошу, просто идем на рекламу.